Квіти – це свіжість, настрій, свято. Квіти допомагають нам насолоджуватись погодою. Зараз така чудова золота осінь. І у нашій студії вже є яскравий букет, який принесла до студії флористка Дар'я Сєніна. Ну, просто супер, дуже гарно. І ви теж світитесь. Дуже рада бачити вас, Даша, в нашій студії. З приводу такої флористичної композиції, то взагалі мені здається, що кращого на сьогоднішній день от в інтер'єрі не може бути. Квіти і тим більше в поєднанні з пір'ям, з ягодами, з листям. Це ну так гарно, що завжди дивишся, милуєшся і розумієш, що осінь таки яскрава. Так, звісно, такі яркі краски. Як же так не використати цю всю красу? Для того, щоб зібрати такий букет, що вам потрібно було зробити і скільки часу знадобилося для того, щоб підібрати кольори, підібрати листочки. Я дивлю, що тут кожен листочок, мабуть, переглядали ви там під лупу, дивилися, щоб не було жодної цяточки. Дуже гарно. Абсолютно дуже немного времени. Я кожен вечір люблю гуляти. Живу недалеко від Зеленого Гая і вечором пішла гуляти, насобирала листя, настригла ягоди. У мене вдома були пір'я, хризантема в саду росте. И вот эти вот, я не знаю, что это такое, тоже растет в саду. Просто неимоверно. Пошла гулять, все насобирала, пришла домой и очень быстро, наверное, ну, за минут 15 я собрала. Ничего себе. Да. Основа такого букету – це, мабуть, треба, щоб була така чи ваза, чи що, чи пляшка. До речі, пляшка дуже гарно і витончено виглядає. Ви обв'язали її ниточками, так? Да, бечевка, или еще называется шпагат. У меня эта ваза дома стоит под все букеты. Летом это летний букет, осенью это осенний букет, весной тоже туда что-то придумываю. Пір'я павліна стояли, в общем, вона у мене універсальна. Універсальна. Можна зробити, до речі, таку вазу, і конечно. Її ви з чого зробили? Що то було? Двохлітрова бутилка, обычно. Ага, пляшка? Да. Просто пляшка. І вона висока, з тоненьким горлом? Так, да, так. Да. Угу. І в таке горло ви такий широкий букет помістили? А ножка там тоненька. Я її зв'язала у основанні і внизу, щоб вона красиво встала. Угу. Ось який лайфхак. Секрет використовують флористи для того, щоб ми бачили таку красу. Да. Ув'язуються букети. Я завжди дивувалася, як можна так квіточку до квіточки прив'язати, листочки, щоб все мало дуже гарну і отаку з'єднану форму. Ну, є определена техніка, по спіралі все складається. Ну, на самом деле, в этом букете вообще никакой техники не было. Абсолютно. Я все, вот она как-то на одной волне пошла. Она все так складывалась, складывалась, и спирали там особой не было. Ну, і просто ви прив'язали, виходить, що все докупи, так? Да, да, брали за основу високу частинку, так? Да, да, да. Одна частинка повинна бути вищою. Треба мати в уяві або трикутник, мабуть, тобто ну, якусь форму треба мати. Десь ну, да, да, ширше, конечно. Щоб ми не обтяжували, щоб це була така от форма екібани. Звісно, так. Да. І листя у мене, воно дали пишність. Вот листья, ну, получилось очень пышно. Перья направления, вот эти вот штучки, будем их называть колоски, тоже дали острое направление. Цвіти наповнення і листя пишності і об'єм. Так, якщо все це з'єднати в одне, то у нас вийде отакий шикарний, дуже гарний, яскравий букет. А листя з часом будуть скручуватись. І що ви тоді? Новий букет. Новий? Так. От не шкода вам букет на 3 дні? Ну, скільки він може простояти такий гарний? В принципе, неделю может простоять. Они, когда начинают засыхать, тоже становятся очень красивые по-своему. Угу. Поэтому, в принципе, недели хватит. Я очень люблю, когда стоит композиция на обеденном столе. Поэтому для того, чтобы в эстетике красиво кушать, можно и каждую неделю поделать красивый букет. И тем более это... Ну, в радость, это ты приносишь душу и атмосферу на кухню, в дом, и это только самое малое, что я делаю в доме, чтобы было атмосферно. Даша, ну тоді поделитесь, можливо, ми послухаємо зараз вас і зробимо вдома так само.
Возможно. Я помню, очень мне нравились, по-моему, это называется панно на стене. Из всяких там вот полки на стенах и там сделать гирлянды из шишек. Допустим, если это осень, это шишки, желуди, ветки. Тоже, кстати, можно взять основу, кружочек из дерева. Он некрасивый, вот такой вот, какой он есть, кружочек из дерева, не отполированный. Наклеить на него с помощью клея пистолета ветки, поставить внутри свечку, это очень красиво, еще присыпать маленькими шишечками и желудями, и вообще очень атмосферно, и тем более для романтического вечера, это вообще будет самый сок. Клас. Поэтому ну, у вас такі є вдома? Да. А скільки їх? Одна, дві? Три штучки. Три штучки. Тобто можна взяти основу, ну це зріз дерева. Зріз дерева, да. Так, є такі, вони продаються. І можна їх самому зробити. Якщо є у вас присадибна ділянка, то розпиляти одну таку частинку, то це теж буде плюсом. І це буде основою для вашої композиції. Потім ви підбираєте в тон, в колір вже чи листя, чи шишки. Можуть бути ягідки, можливо, так? Звісно, ягодами можна присипати. Буде дуже красиво. Для осені композиція. Коли ми вже будемо взимку переходити на зимовий період, я впевнена, ви там придумаєте все, що завгодно. Звісно, зима – це взагалі окрема атмосфера, предновогодня. Я очень люблю бублики рождественские. Сейчас продается основа из пенопласта круглый бублик. И на него с помощью клея шишечки, маленькие игрушечки клеятся, те же желуди подойдут, и все такое блестящее-блестящее. Потом можно повесить над камином, можно повесить в прихожей или еще где-нибудь, и будет очень красиво. Даш, ну если есть смак, то насправді це завжди дуже добре и позитивно впливає тоді все, і ви можете зробити будь-яку композицію, і вона лише буде прикрашати. Але якщо в людини, наприклад, ну, смаком не дуже, то вона може зробити композицій багато, наприклад, і вже вся атмосфера буде обтяжливою. І у вашому будинку, замість того, щоб панувала краса і затишок, буде вже дуже багато всього. От чи є рекомендації, як устаткувати усе, і щоб десь на поличці було, наприклад, панно, десь на столі був букет, десь, можливо, в іншій кімнаті ви поставили гілочки. Тобто небагато і водночас, щоб це було такою маленькою родзиночкою для вашого інтер'єру. Ну, то для гармонії я советую, якщо прям так тяжело, розписати. От якщо це осінь, подобрати, от мені потрібно желтый, коричневый, оранжевый и красный цвет. И вот, допустим, кухня. На кухне я хочу видеть... О, вот, кстати, шикарные идеи просто. Свечи, класс. На кухне я хочу на обеденном столе видеть вот такую вот красивую композицию. И, может быть, рядышком, если стол большой, можно сделать какие-то маленькие подсвечники, и рядом с композицией оно будет гармонично смотреться. В другой комнате я хочу смотреть, чтобы у меня там были подсвечники и, допустим, я не знаю, картину. Картина красива висіла під цей стиль. А ми тільки що бачили теж, як поєднані жолоді, настільки гарно. Але ж треба, щоб усі от елементи композиції, от, кстати, мабуть, так, мабуть, були поєднані і були одного розміру. Чи це не обов'язково? Їх треба сортувати? Да, нет, это, если честно, это очень сложно объяснить. Тут, когда ты в процессе, правил вообще не существует. Ну, не существует их. Я, когда училась на флориста, там были определенные моменты, правила, но это такое, более техническое. А потом, ну, это необъяснимо вообще, что потом происходит. А вот подивіться, як гарно, коли є основа, гілочок. Навіть. І ми можемо взяти просто рівненькі гілочки і скріпити їх не в хаотичному порядку, а так, щоб вони були одна біля одної. Так? І ось так три яруси у нас буде, і зверху у нас теж буде яскравий такий, ну якби без нього, то було б гірше, мабуть. Так? Або яскраві квіти можуть бути, або ягідки навіть. І це все буде додавати нашому букету
просто неймовірної краси. І шкода потім буде прощатися з ним, так? Коли вже засохнуть ягоди. Ну, от гарбуз теж така осіння тематика. І з гарбузом можна придумати багато чого. Ну, не тільки, якщо ми там вже залишили тему гарбузів, ще от зараз грудень буде, так? Ми можемо перейти з гарбуза на гілочки, наприклад, так? І потім з цих гілочок хвоя. Зробити... Так, хвоя, ми можемо зробити вже іншу композицію, яка нам підійде вже і для новорічного декору, так? Конечно, для зимового. Даша, чи доводилось вам створювати якісь, ну, зовсім незвичні флористичні композиції? Ну, от, коли я тільки починала, гарбуз, це для мене вже було необычно, коли вичищати. Ну, я спочатку думала, що це щось іскусственне, а там от іменно тиква, і її потрібно вичистити, внутрі потрібно вставити от цю губку оазиса, і потім натикувати цвіти. Для мене це було дуже странно. А потім так по чуть-чуть почти втягнулася, і вже такі ідеї, наприклад, я пам'ятаю, йшла по дійовці і бачу, дуже красиві ягоди висять. А у мене накануні була свадьба, думаю, от це шикарно було б зробити арку свадебну, просто навісити грозді винограда, ветки, яблок. Весілля ваше було? Так, так. Ну, ми зробили все потім по-другому, тому що воно в стиль не вписувалось по цвету. Ну, думаю, ну така, це просто була б шикарна арка, яку можна кушати, і яка була б така. Що значить флорист? Флорист йде по вулиці і стільки ідей народжується. А ягоди якого кольору були? Були красні, я не знаю, що це були за ягоди, і я придумала все в красно-зеленому цвіті. Такі от грозді, щоб були, ветки яблок, щоб прям ветка і яблоки на ній висіли. Коли-небудь я щаслива. Я впевнена, Даша, у вас тільки ідей, і ви дуже часто втілюєте все майже, що собі запланували. Я думаю, що так ви і робите, бо якось ви така людина, що нічого неможливого не існує. Вообще, все да. робите. Особливо все, що можна зробити руками. З приводу гарбуза і тієї техніки, коли вичищається усе і кладеться туди ну, та губка, про яку ви вже казали, чи гарбуз не псується, він же всередині все одно має ще трошки м'якоті, і м'якоті не буде довго стояти. Да, з часом, звісно, починає вяти, і ну, то, розв'язання максимум на 2 тижні. Угу. С учетом того, чтобы перебирать этот букет, и вот так, ну, конечно, это будет ненадолго, потому что это живой продукт. Все одно живі чи отакі сухоцвіти, ось вони все одно додають настрою. І вони кращі, ніж штучні букети. Все одно, коли ми можемо взяти хвою свіжу, ми маємо запах. Запах, да. І, звичайно, порівнявши її зі штучним, зі штучною частинкою, то ми вже зовсім інший результат бачимо. Навіть якщо ми візьмемо ароматизатор і побризкаємо, зараз дуже багато різних дезодорантів таких, вони все одно не дають той ефект, а ще можуть викликати алергію навіть. Тобто, конечно, я більше за натуральність, я не знаю, можливо, хтось мене теж підтримає, бо це природа, це свіжість, це та краса, яка нас оточує. Ми можемо поєднувати. Є такі квіти і такі ягодки, які не поєднуються між собою. Можливо, за кольором, можливо, за формою чи за фактурою. Я такого не встречала, если у честно. Вас все поеднуется. Ну, конечно, когда сильно наляписто, то будет некрасиво. Но я не встречала, чтобы прям цветы. Я со всеми цветами работала, и все они между собой смотрятся. Даже экзотические цветы, они смотрятся с простыми, обычными. Тоже очень гармонизируется. Вот, к примеру, букет от я вчера собирала, и мне муж спросил, а к чему тут перья? Я говорю, я не знаю. Дуже мені гарно. Очень пір'я, ну, просто неймовірно виглядають, і все так дуже вишукано. І мені здається, що от якраз пір'я, вони додають якоїсь витонченості. Да, от він да. непростий. Він одразу до себе привертає більше уваги. І ти розумієш, що от, тут є багато чого. Є і коричневі пір'я, і такі от трошки плямисті, ну, це різних пташок, але це дуже гарно. Одної птиці, павліна.
А, однієї, так? Ну, я дивлюсь, тут ще є коріч. Отак, оце у... От як-то у нього от такі от пір'я були. І тут є ще з цього боку і чорні кольори, ми бачимо, так, дуже гарно це виглядає. І переливаються, так. Все в одній гамі. Якби тут був синій, наприклад, колір, так, все, воно сюди б не підійшло. От, кстати, так, от по цвету воно б не підійшло. Хоча, якщо б домінував жовтий цвіт і додати синього, хоча зараз мало що в природі може натуральное синее найти, ну, можно. Когда оно природное, не окрашенное, оно имеет разный оттенок, они переливаются, и цветы они переливаются. И вот если там желтое, красное и синее природные, буде дуже красиво смотреться. Буде гармонійно. До речі, якраз хотіла вам сказати, що є флористи, які підфарбовують пір'я, підфарбовують гілочки, роблять траву кольоровою. Мені не дуже подобається, бо я більше за естетику, за натуральність. Мені подобається, коли в природі можна знайти такі кольори, які можна поєднувати один з одним, ось як тут, в цій композиції. А чи часто ви бачили, як люди поєднують прикрашені вже матеріали, підфарбовані, наприклад, і коли вичищають все отак, щоб воно було гладеньким, наприклад. Ну, от ви за натуральність, чи більше можна додати чогось, і, можливо, воно теж буде гарно? Я більше за натуральність. Дуже часто зустрічаю, що красять хризантеми, сині хризантеми. От скільки я з ними не працювала, ну, ні один букет мені не подобається. Як би я гармонічно все не робила, ну, це не то. От коли воно... Пір'я можна покрасити, в шишки можно покрасить, додать какого-то блеска в букет. Но цветы красить, листья можно засушить, покрасить в золотой какой-то цвет. И оно придает что-то новое. Вообще в этой сфере нет логики, логического объяснения, вообще каких-то строгих правил. Но мне крашеные цветы не нравятся. Так, абсолютно. Для того, щоб листочки чи трава зберіглись надовше, то дуже часто рекомендували підсушити, ну, наприклад, праскою. Угу. Підсушити, покласти під прес і листя вже тримаються. Як з вашого досвіду? Чи ви це робили, чи ви не рекомендуєте? Ніколи я такого не робила. Во-первых, це дуже довго. Наверное, це більше аплікація в школі підійде. А тут, ну, якщо б я так кожен листик виглажувала, у мене б букет такий би вот не вийшов. Вони б отак от солдатиками би стояли, і вже було б як наіграно, що ли. Вот. А так они как-то так они имеют эластичность, а те, которые под прессом, они могут пересохнуть и потом хрустеть, ломаться и зачем такое? Ну и трошки про секрети. Якщо ми будемо створювати флористичні композиції, то нам потрібно знати, як же флористи формують букет, з чого вони починають. Що у вас в основі? Це патичок такий, так? Чи ні? Нет, я патичок. Що це? І на нього вичіпляєте все? О, так, да, це теж я хотіла сказати. З українським немного проблем. Так, да, я спочатку викладаю, от вчора принесла кучу листя в листя, перышки, і я бачу, от ягоди у мене. А ягоди, вони там, ствол дуже маленький. Я беру шпажку, тейп, лента, вона така зелена і липкая немножечко, или скотч можно взять. И начинаю привязывать это все к палочкам, для того, чтобы была высота, и я могла регулировать. И перья я добавила. А шпажек не видно, жодної? Конечно, не видно, потому что я все прикрыла листьями и цветами. Даш, ну я так думаю, що наступного разу ви прийдете, принесете хоча б одну шпажку, трошечки ягід, чи, можливо, чого там, можливо, ми зимовий букет зробимо. Я можу зараз витащити і показати. Та не хочеться його розбирати, він так гарно виглядає, що прикрасив і студію, і взагалі будь-яку оселю може прикрасити і додати настрою. Ну, хорошо, не будемо все так, але ну, не будемо все розповідати зразу. І наступного разу ми просто покажемо майстер-клас, як можна зробити ось такий букет, і з чим він може поєднуватись, і як прикріплювати його до шпажки, так? Щоб ці ягоди чи квіти тримали в одному боці, так, щоб все це можна було скріпити і зробити таку красу. Я вам дуже дякую за настрій осінній, за те, що прийшли сьогодні до нашої студії і зробили такий чарівний букет. Хочеться, щоб він приніс нам більше настрою, тому що осінь все ж золота, така яскрава пора, треба насолоджуватись, поки є час. Ну, а ми з вами прощаємось, зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення!